Заарештували за збут наркотиків. В Одеській області правоохоронці затримали наркодилера відразу після збуту товару. Інцидент стався у місті Балта Подільського району. Його помістили під варту. Під час обшуку в оселі затриманого знайшли 33 згортки. Речовини були схожі на метадон та марихуану. Крім цього, вдома у злочинця знайшли дві бойові гранати, а також гроші різних валют. Усі речдоки передали на експертизу. За такий злочин чоловіку загрожує позбавлення волі терміном до 8 років. Фігурант отримав підозру за частиною 1 статті 263 та частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йому обрано запобіжний захід – арешт. За вчинене йому загрожує до 8 років позбавлення волі.